8:30 на годиннику. До вашої уваги новини міста та області в ранковому випуску телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна, тож до подій. Екологи, активісти та громада б'ють на сполох. Причина підняття рівня води в Олександрівському водосховищі. В Миколаєві обговорили результати круглого столу у Верховній Раді, де йшлось про затоплення Бузького гарду. Ташлицька ГАЕС. Навколо цього енергоакумулюючого об'єкту між громадою та керівництвом Південноукраїнської атомної станції не один рік існує протистояння. Громадські слухання, пікети під різними адміністративними будівлями. Далеко не всі заходи, які організовували противники затоплення Бузького гарду. Насправді надзвичайно важливою є така діяльність, яку проводиться в регіоні. Саме ця діяльність показує, що показує справжній зріз думки громадськості. І ця діяльність є таким упереджуючим механізмом проти реалізації цих проєктів. Енергетики вбачають у Олександрівському водосховищі ресурс, а громада та екологи – природно-заповідну зону. Ми переконані, так само і це доводять дослідження, що аргументи на користь затоплення підвищення рівня Олександрівського водосховища, і це не аргументи на користь Дністровської ГАЕС. Справді це саме Ташлицької, це перш за все ідея розширення і, можливо, в подальшому добудови нових енергоблоків на Південноукраїнській. Добудова Ташлицької ГЕС передбачає підняття рівня води в Олександрівському водосховищі до позначки 21 метр. Це збільшить його об'єм в 3 рази. Наразі питання Бузького гарду залишається відкритим. Ми сьогодні виступаємо дуже категорично за те, щоб будь-які документи, будь-які напрацювання по програмі добудови Ташлицької ГАЕС, щоб вони обов'язково висвітлювалися, і так, як положено це по законодавству, вони мають знаходитися у відкритому доступі. Національний природний парк «Бузький гард», який під загрозою затоплення, є унікальною природною пам'яткою. На його території лише у складі місцевої флори знаходиться понад 1000 видів рослин, левова частка яких занесена до Червоної книги України. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Українська спадщина в руках молоді. Так називається етнопаті, що відбулось в Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва. Захід організували в рамках конкурсу молодіжної творчості «Наша спадщина», який тривав з 1 лютого по 15 березня. Які номінації були представлені цьогоріч та хто брав участь у конкурсі – далі у відеоматеріалі. Нагороджується Чаплигіна Стефанія Олександрівна, переможець, 2-е місце обласного патріотичного конкурсу молодіжної творчості «Наша спадщина», за використання в творчості українських традицій і за те, що ти так гарно працюєш. Вітаємо щиро! Стефанії 24. Приїхала з селища міського типу Березанка. Там дівчина працює педагогом в місцевій школі. Про конкурс дізналась від працівників Березанської бібліотеки і вирішила взяти у ньому участь. Для мене це можливість проявити себе не тільки як вчитель, а як майстер, тому що я зараз працюю вчителем образотворчого мистецтва і керівником гуртків, і мої діти постійно приймають участь. За роботу «Весільні мотиви» в номінації «Малюнки» дівчина отримала 23 бали. Це дало їй змогу опинитись серед переможців з почесним 2-м місцем. Розповідає, що її роботи тісно пов'язані з конкурсною тематикою. Роботи в мене виконані в техніці «Петриківський розпис», тому що це народний розпис, який мені дуже близький. І коли дізналася про цей конкурс, його назва навіть співпадає «Наша спадщина». Я вважаю, що наш розпис – це також наша така дуже велика культурна спадщина. І я поєднала ці 2 теми і виконала такі роботи. Голова журі номінації «Малюнок-картина» Світлана Чебанова не тільки нагороджувала переможців, але й дала декілька професійних настанов. Я дуже прошу вас дивитися ширше на історію, дивитися ширше на традицію. Я розумію, що, може, в техніці народній ми всі не можемо сказати щось нове, бо техніка народна – це певні стандарти, і ми не можемо від них відходити. Але сюжет, він може бути різний. і треба шукати нового. Інші дві номінації – вірш та проза, де учасники мали змогу представити власний прозовий або поетичний твір, та вироби народного промислу, в які представлені власноруч виготовлені сувенірні або господарські вироби з кераміки, природних чи підручних матеріалів. Метою конкурсу було формування патріотизму у молоді, залучення їх до вивчення традицій нашого рідного краю і висловлення, творче висловлення цієї любові, цих знань. А ось святковий настрій учасникам подарував заслужений артист України Олександр Січов. Ольга Бережна, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Наші журналісти вже готують найсвіжішу та найактуальнішу інформацію, яку ви почуєте вже о 13:30. Тоді зустрінемось.